Доброго дня, мене звати Соловей Світлана, я лікар-психолог, сертифікований, акредитований гештальт-терапевт, навчаюся на супервізора Всеукраїнській спілці психологів, практикуючих гештальт-підхід. В професії я вже 10 років. Найбільше ті запити, з якими до мене звертаються, це робота з тривогою, панічні атаки, психосоматичні розлади, проблеми в стосунках та кризові стани. Я працюю з сім'ями також та з підлітками. Працюю я не лише в гештальт-підході, також я використовую різні техніки з інших напрямків психотерапевтичних. Я вважаю, що потрібні слова в потрібний момент можуть врятувати життя. Тому буду рада бачити вас на консультаціях. Звертайтесь, буду рада допомогти.